партнер показу магазин найкрутішого геймерського спорядження «Зона 51». Привіт, шановне товариство! З вами черговий випуск Play News і прекрасний голос Оксани Зорки, тобто мій, розповість вам про підсумки Квейкону, дочасні враження від No Man's Sky і про Overwatch ще буде новина. Куди ж без нього у 2016-му? Ну що, поїхали! Уже котрий серпень Dallas збирає геймерів на Квейконі, який так само не перший рік слугує особистим ярмарком веселощів Бетезди. Ясна річ, що після зразкового виступу на E3 видавництво захоче закріпити успіх в рідних стінах та дозволити тісніше знайомство зі своїми новинками. Зокрема, нам показали нарешті ігролад Quake Champions, а враження очевидців, котрі помацали гру на тестових стендах, розвіюють усі страхи. Якби нас не лякало загравання з класами, Quake Champions – саме те, чого бракує прихильникам старих добрих арена-шутерів. Всі ці новомодні яскравищі – лише спосіб привернути увагу нової публіки, яка переросла у ті всі Overwatch, Lawbreakers, Team Fortress і готова до справжнього випробування своїх умінь. Єдина річ, де розробникам бракує певності – формат поширення. Bethesda всерйоз міркує над тим, щоби зробити Quake Champions безкоштовною і продавати косметику. Та у лавах компанії є чимало людей, котрі схильні до звичної схеми продажу. Купив і грай до нес, хочу не турбуючись про мікроплатежі. В будь-якому разі ніякої торгівлі перевагами не буде, тому фінального вердикту можна чекати з легким серцем. Карткова гра The Elder Scrolls Legends вийшла у відкритий бета-тест і вкотре показує, що рівнятиметься на серйозніші карткові дуелі. Набір принад на перший погляд стандартний – швидкі бої, арена, рейтингові змагання і сюжетна кампанія, про яку розробники згадують з гордістю. Нас чекатиме не просто набір завдань з конкретними умовами, а повноцінна історія просто розказана у ході карткових двобоїв. До всього розробники відійдуть від системи класових колод. Звісно, хто хоче, той гратиме однокольорними бірками під свій стиль гри. Однак Legend заохочуватиме поєднання різних атрибутів. Не просто створення гібриду із двох заготовок, а значно глибше і складніше комбінування колод. Тим паче, що туди входитиме аж 50 карт. Хто прийшов подивитися на Doom, той зміг випробувати зміст першого DLC, котре містить нові мапи, зброю, вміння, скіни і демона для мультиплеєра. Також відвідувачі Квейкону змогли першими спробувати режим класичного десматчу, котрий гра отримає за кілька тижнів. Але найбільшими козирями виставки стали очікувано Dishonored 2 та нова Prey. І якщо Dishonored укотре підкреслював багатство ігрових можливостей, продемонструвавши ітришний рівень, пройдений цілком іншим шляхом за Корву та поліпшені суперздібності, Prey, скажімо так, свіжі новини лише підкреслювали правоту перших вражень, про які ми писали на сайті. Нова Prey до останньої краплі вичавлюватиме тему страху від зіткнення з чимось чужим і незвіданим. Розробники хочуть змусити гравця постійно перебувати у напрузі, адже показані в трейлерах маленькі тінисті почварки можуть маскуватися під звичайні предмети оточення – монітори, записники і чашки. Навіть пістолет, який гравцеві за звичкою захочеться підібрати, у наступну мить може проштиркнути щупальцем вашу горлянку. До всього, Arkane, працівники якої фактично заснували жанр Immersive Sim, себто ігровий світ, який затягує тебе з головою і змушує грати за своїми правилами, хочуть піднести цей тип ігор на новий рівень. Prey, хоч і не матиме безшовності, дозволить вільне пересування станцією Talos та прикосмічними ділянками. Жодних обмежень і точок неповернення. І що приємно, свобода пересування доповнюється свободою методів подолання проблем. Кому бракує кмітливості, той безумовно покладатиметься на силу зброї, як вогнепальної, так і експериментальної, на зразок гармати, яка стріляє швидко стигнучим клеєм. Звісно, з часом з'являтимуться нові вороги, і для їх подолання доведеться все поліпшувати і переоснащувати. Тут і знадобиться система крафтингу, де космічні технології дозволять вам переробляти будь-який непотріб на сировину для 3D-принтера.
А кому не бракуватиме сміливості скрадатися біля монстрів достатньо довго, той, зрештою, зможе опанувати певні ворожі прийоми. Річ тут не лише про телекінез чи створення пасток. Морган Ю зможе наслідувати навіть мімікрію, згадану раніше. Треба пройти повз ворогів, набули форми відра для сміття і повільно прокотилися собі поміж монстрів. Або стали чашкою і помістилися в отвір до прихованої локації. Можливості, звісно, не безмежні, але однозначно багаті. Студія Arkane ще не підводила, але зараз вони настільки веселково змальовують при, що я ж не можу, хлопці, спиніться! А то ще набалакаєте зайвого і в нашій редакції у декого схопить серце. Що за місяць такий, ледь не в кожному плей-ньюзі, то Pokemon Go згадуємо, то Overwatch. Шутер Blizzard і цього разу також миготітиме перед нашими очима. Справа у тому, що з нагоди Олімпійських ігор у Ріо-де-Жанейро Overwatch запустив власні літні ігрища, які триватимуть з 2 по 22 серпня. Відновити або збільшити свою активність у грі варто бодай тому, що впродовж цього часу випадатимуть особливі скриньки з новими наліпками, анімаціями та скінами. Нове вбрання перетворює Трейсер, Зарю та Лусіо на повноцінних спортсменів, а решті дісталися прикраси, оформлені у стилі національних прапорів. Торнбьорн убрався у барви шведського прапора. Маккрі носить на плечі зіркосмуги, а комбінезон Янгола підкреслює, що вона саме швейцарка, а не німкеня. Полювати за цими шкірками варто ще й тому, що після 22 серпня здобути їх вже не вийде ніяк. Літній ексклюзив Blizzard за кредити не продаватиме. До всього, на час Олімпіади розважальний режим заруби перетворять на такий собі аналог Rocket League, де дві команди, по три Лусіо у кожній, заштовхуватимуть здоровезного м'яча у ворота. Як бачимо, справи в Overwatch йдуть добре. Подобається вам це чи ні? Згідно квартального звіту Blizzard, станом на сьогодні Overwatch налічує 15 мільйонів гравців. Досі залишається найпопулярнішою мережевою грою Кореї, вперше в історії потіснивши StarCraft. На тлі цього успіху, чому дивуватися, що окрім звичних кіберспортивних змагань, Blizzard анонсували чемпіонат світу з Overwatch. І не простий, а відкритий. Працює це так. Буквально цими днями найвправніші гравці з кожної вказаної країни, серед яких також є і Україна, отримують особисте визнання від Blizzard за ігрові заслуги. Далі ігрова спільнота кожної країни у четвер, 11 серпня, розпочне голосування за шістку найкращих, хто гідний змагатися під державним стягом. Трохи пізніше розпочнуться регіональні відбори, де й визначаться 16 фіналістів. 6 команд з Європи, 6 з Азії та Австралії та 4 з обох Америк. Тож уперед, вигризати кожне очко рейтингу. Хто знає, може саме ти, любий глядачу, за кілька тижнів станеш гравцем національної збірної України з Overwatch. Ми віримо в тебе. Все одно гірше за наших футболістів ти не виступиш. А для тих, кого забембало слухати про Overwatch, є приємніша новина. Blizzard почули ваші молитви і таки збираються робити HD-ремастер першого StarCraft-у. Славімо сонце і корейців, котрі досі влаштовують гучні чемпіонати з першого Старка. No Man's Sky досі залишається найбільшою темною конячкою цього року. І хоча реліз відбудеться за кілька днів, 10 серпня на консолях та 12 на ПК, все ж знайшовся добродій, який чимало розповів про гру. Свого часу невідомець під ніком Damian придбав на eBay фінальну збірку гри за $1500, встиг пройти і поділився з читачами Reddit своїми враженнями. По-перше, до центру галактики він дістався за 70 з лишком годин гри, хоча розробники казали, що для цього знадобляться сотні годин ігрового часу. Втім, Деміанові в цьому допомогла сама гра, точніше її поламана економіка. Один із ресурсів під назвою «Камінь Атласа» коштував неймовірно дорого. Полюючи саме за ним, гравець зумів швидко поліпшити корабель і спорядження та долетіти до центру галактики. По-друге, процедурна генерація, як і очікувалося, не стала панацеєю. Розробники обіцяли нам, що не всі планети будуть придатні на дослідження. Та, як виявилося, флора і фауна є на кожній планеті. Тож, коли бортовий комп'ютер називає планету мертвою чи пустельною, не вірте цій бляшанці. До всього, ніяких шудернацьких іншопланетян поблизу центру галактики, що їх обіцяли розробники, не знайшлося. Усі косміти були однотипними як на початку, так і під кінець гри. Так само підвела кастомізація кораблів. Фактично, зі старту в наших зорельотів основною проблемою є швидкість і запас дальності ходу. Так, поліпшення це силікують, але десятки годин гри і полювання за коштовностями не подарують вам супер-мега-ультра-гіперкращий корабель. Навіть скафандр гравця матиме більшу новизну та ефективність після всіх поліпшень.
Ну і баги. Куди ж без них? На щастя, Шейн Мюррей запевнив, що No Man's Sky матиме традиційний патч першого дня, який виправить чимало з підмічених зауваг. Але є для Дейміана та всіх інших дочасників і неприємна новина. У день релізу розробники зроблять повне очищення серверів і всім доведеться починати гру з нуля. Втім, зауважте, ні згаданий Дейміан, ні будь-хто інший навіть близько не обмовився про найголовніше запитання стосовно No Man's Sky. Чи буде вона справді цікавою грою? Нічого, за кілька днів самі побачимо, що й до чого. Цього тижня на передовиці нашого сайту розмістилися такі матеріали. Серпневий порадник геймера, запис стріму камерунського фентезі «Ауріон», відеоогляди фільмів «Неоновий демон» та «Мисливці на привидів», звіти з київського DC-шоу, яке заклало фундамент для нових заходів від Warner Brothers, стрім недооціненої та знищеної видавцем «Alone in the Dark», текстовий та відеоогляд загону самогубців, а також запис нової порції пригод «Нови» у доповненні до StarCraft 2. У листопаді фанати Warhammer 40 000 зрадіють або заплачуть після виходу Sanctus Reach покрокової стратегії за участю орків та космічних вовків. Працівники Platinum Games висловили бажання портувати на ПК карколомний екшен Vanquish. Слово тепер за видавництвом Sega, але навряд чи воно відмовиться від зайвих грошей. Рольова гра Torment Tides of Numenera, окрім ПК, вийде також на консолях. Реліз, нагадуємо, відбудеться на початку наступного року. Pokemon Go приносить своїм творцям по 10 мільйонів доларів на добу, побила всі рекорди App Store, отримала повну заборону в Ірані, але досі залишається інвалідською версією гри, як не стараються розробники наблизити її до кошерної серії. XCOM 2 не квапиться позбуватися звання ПК-ексклюзива. Консольні порти відклали аж на місяць, і тепер вони вийдуть аж 30 вересня. Шутер Battleborn офіційно провалився. Видавництво 2K вже визнало невдачу, проте не відмовиться від подальшої підтримки та створення сиквелу гри. Розробники лайняшки під назвою Ghostbusters, яку ми навіть оглядати побоялися, оголосили банкрутство. Є таки на світі справедливість. Мультиплеєр кар'єрного режиму F1 2016 матиме аж 22 вільних місця для віртуальних водіїв. Ото вже буде справжнє змагання. 16 серпня вийде четвертий епізод нового «Хітмена», де агент 47 полетить у Бангкок вбивати фронтмена одного відомого гурту. Не встигла вийти екранізація «Assassin's Creed», а кінопідрозділ Ubisoft оголосив про створення фільму за мотивами «Division», де головну роль зіграє безмежно талановитий Джейк Джиленхол. На цьому все. З вами був Play News. У мікрофон балакала Оксана Зорка. Текст писав Олег Куліков, а відео монтував Богдан Зіновий. Ставте пальці вгору, тисніть на всі показані кнопки, частіше заходьте на Play.ua.net і затямте. Старі ігри інколи мають нову обгортку, але частіше буває навпаки.